Вперше зустріч з батьками холостяка. Чому от ти прийшла на цей проект? Стане непрохідним бар'єром. Чому ти вибрала мене, мого сина? Невже у жодні з дівчат? Много нахвалювала себе. Батьки не побачать гідної обраниці для сина. Вона ще не готова. І фінал проекту під загрозою. Іщеться не отношення якоїсь публічності. Яке рішення прийме холостяк у п'ятницю о 19:00?